На цьому тижні Автобазар пропонує Toyota RAV4 Prestige 2011 року випуску. Колір чорний. Загальний пробіг 46 тисяч кілометрів. Трансмісія автоматична. Двигун бензиновий об'ємом 2 літра. Ціна 43 тисячі. Скутер Mustang 2013 року випуску. Колір чорний. Моторесурс 1372 мотогодини. Двигун об'ємом 50 кубічних сантиметрів. Ціна 3 тисячі гривень. Кран-гідроманіпулятор японського виробництва для монтажу на шасі вітчизняних та іноземних вантажних автомобілів. Ціна за домовленістю. Renault Master. Двигун DCI об'ємом 2,5 літра. Кондиціонер. Ціна за домовленістю. Трактор Міні. Двигун трициліндровий. З ґрунтофрезою. З документами. У наявності та під замовлення. Ціна за домовленістю. Renault Master. Двигун DCI об'ємом 2,5 літра. Кондиціонер. Ціна за домовленістю.